маємо згадати, це єврейський отряд. Коли, ви пам'ятаєте, коли заганяли в гетто, це було у нас наказ від 2 січня до 10-го, всі мали бути в гетто на Слободці, група євреїв під керівництвом Гірша Фурмана, рубщик м'яса на привозі, але він був ще комуністом дореволюційним, він політкатаржанин був. Він забирає більше 30 євреїв за собою, це декілька родин насправді, його родина і ще там декілька, Бобровські такі, і вони уходять в катакомби Куяльника. Якщо ви будете їхати по вулиці Хаджибеївська дорога, це низ отуди на Хаджибей. Там отакі є дома, вони просто в скелях, там люди жили в скелях. Я коли почав їх шукати, я знайшов маленьку таку заміточку, просто що де був єврейський партизанський загон по типу ля-ля-ля-ля-ля. Я такий думав, якась фігня, партизанський загон, єврейський, щось не ліпиться. Тут я нікого не чув. Починаю шукати і знаходжу, там згадується публікація в «Червоній зірці», що євреї, ну там радянські громадяни, ви знаєте, да, за радянських часів навіть на місцях Голокосту, на пам'ятниках ніколи не писав, тут були розстріляні євреї. Тут були розстріляні радянські громадяни, да, якісь там. І я знаходжу, що їх заховала людина на прізвище Іванов, Василій Іванович, Коза, у нього таке було псевдо-Коза, що він їх запустив через свою домівку, і вони ховалися там, і от вони там. А потім, коли його здали, його поставили перед стіною дома і стріляли кулеметом, знущаючись, обводячи його тіло, і дітей його, і от там, а потім тільки розстріляли, хату спалили. Я такий думаю, бред якийсь, ну це, ну опять, от, радянська міфологія, це стріляти, там, гратися з цим, хто це буде займатися? Я починаю шукати. У мене так сталося, що у мене потрапляли єврейські прізвища в партизанських загонах. Ну, от, Молодцова там декілька було пацанів, вони були євреями. Шемберг, Ілля Бобровський. Коротше, я такий приносив музей євреям, а мені кажуть, що ти як на срачку ходиш з кожним цим прізвищем і малюнком підземним? Напиши книжку про це все, тобі Ізраїль ще гроші дасть. А якраз інститут Яд Вашем грант оголосив про такі дослідження. Я написав заявку на грант, і мені дійсно дали гроші на дослідження. Я починаю працювати під землею в архівах, і знаходжу я ну, там, підтвердження того, що дійсно був такий Іванов. Він ще й соратник, ще от, політкатаржанин цього Гірша Фурмана. Тому він до нього прийшов через Слободку. Я шукаю дім, а я ж... Ну для мене дім, це хата. Хата мазанка під стрихою. Ну, якщо її спалили, думаю, ну нема хати, та й нема. І я потім так випадково приходжу до Чокана, це той, хто створював з Юдіним разом пошук. Чокан вже за 80, і сидимо з Владиславом Степановичем щось говоримо, перегортаємо якісь фотокартки, і він таке, бачу, у нього фотокартка «Дім Кози». І я дивлюся, що це отакий дім. Зараз, да, нема. Коротше, там просто детективна історія. Ми от біля цього дому лазили там за тиждень-два до цього. Я дивлюся на дім Кози, а він його фотографував ще в 60-ті роки. Там скеля, два вікна, двері, оце двері замуровані. І тут, ну тут погано видно, тут така S-образна тріщина на скелі. І я дивлюся, там таке саме, тільки ще з вікнами і дверами. Я розумію, що мова йдеться не про дім, а про оцей дім, скалі, як вони його так і називають. Я живу в скалі, там люди до сих пір живуть, в сусідніх домах. Я кидаю все, хватаю металошукач, несуся туди, значить, на Гладкова вулиця. Це вулиця Гладкова така є у нас там. Підходжу до дверей, а отут от на скалі, тут такі дірки, ну так з 5 копійок такі приблизно. І вони так, декілька дірок отакого в скалі. Я підносив металошукач до скали, а там дзвенить, там кулі сидять до цих пір. Тобто дійсно над ним знущалися і стріляли. Тобто, і ми все, ми тоді залазимо всередину, йдемо по цій шахті,
майже до централки доходимо, натикаємося на барикаду з бойницею, тобто євреї замурувалися від коридору головного. Да? Я вам під землею це розповідав. Молодцовці їх вичислили по запаху. Від них тхнуло, що люди десь живуть. І вони до них залізли, там майже теж там, бою не було. І я шукав, ми замучилися шукати. Ми спочатку колодязь їх знайшли. Потім розумів, ну якщо є колодязь, є база. А база – це там, де, я вам казав, де люди довго живуть, а вони там прожили аж до березня, поки об'єдналися з молодцовцями. Тобто має бути копоть, має бути сміття, має бути якісь речі. Нічого немає. Ми навколо того колодязя облазили всі-всі-всі зали, всі коридори. І я повертаюся ще в один зал, бачу, а там корж впав. Ну, потолка просто немає, вся стеля, вона впала. Я починаю тоді розгрібати її, я знаходжу дитячі іграшки, дитячі ботиночки, тому що у них дітей, там половина взагалі дітей. Кулі, там були патрони, трьохлінієчні, це якраз я тримаю там їх. Тобто я їх знайшов. Я знайшов їх стоянку, потім я вже в архіві СБУ знайшов протоколи допиту. Вони теж, вони молодцовці до себе забрали тільки чоловіків, які могли воювати, жінок, дітей залишили на тій базі, тільки їх там трошки підгодовували. А коли вже молодцовці пішли здаватися наверх, щоб прориватися, ці євреї теж вийшли і просто люди їх переловили і поздавали румунам, і вони всі, там діти, хтось з дітей трохи вижив, хто в дитячий концтабір попав, а решту просто прострілювали всіх.